Символом влади, знань, свободи дій та вибору є звичайний ключ. Спершу він проходить через руки майстра, котрий зі шматка металу робить річ, яка відкриває лише одні двері. Далі у сюжеті про чоловіка, який за 12 років для чернівчан зробив тисячі ключів. Ключ у вас готовий. Напилки, надфілі, викрутки, плоскогубці, токарні верстати та сотні заготовок ключів, запах металу і так останніх 12 років. А перед цим все життя за кермом авто. Віктор Гориславець, вийшовши на пенсію, ризикнув і змінив професію. Зараз виготовляє ключі на 11 квадратних метрах, які колись орендував, а згодом викупив у міської ради. Я роблю з душою, розумієте, я люблю цю роботу. І мені вона нравиться. Тато – ковбасник, мама – кухар, а він – токар. Віктор Олександрович ще хлопчиком грався лише із металом. Тепер з ним працює. Незважаючи на свої 77, чоловік знає закони сучасного маркетингу і завжди ними користується. Іду на роботу з настрієм. Я до кожного клієнта улибаюся. Не грублю. Якщо щось буває, що ключ не підійшов, я говорю, я вам гроші верну. Все. Зазвичай до пана Віктора приходять не тільки зробити ключ, а й нагострити сокиру, пилу чи сапу. Не відмовляє нікому. Здебільшого у нього обслуговуються літні люди. З них бере дешевше, а іноді навіть задарма. Ключ для Віктора Олександровича не тільки шматок металу, це щось особливе. Про нього розповідає як романтично, так і прагматично. А ключ – це ніжний, це є серце від хати. Це не метал, це заготовка для мене вже мій заробіток, розумієте, який я повинен любити його. Тому що він приносить мені. І я зробив ключ, значить, якщо він відкриває, я довольний. Що люди до мене не возвращаються, що я брак не роблю. Попри вік, Віктор Олександрович заміни ще не шукає. Хоча залюбки взяв би собі учня, аби продовжити важливе ремесло. Олександр Ткачук, Іван Марараш, Теми дня, ТВА.